ще раз. Так, 53 по 80. 100 і 40. Якщо можна без дачі. Молдови, що вони маленька країна з великим серцем, але цим вони так само дуже допомагають Україні. Туреччина – велика потужна держава і теж дуже допомагає Україні саме в той момент, коли ми цього дуже потребуємо. Вдруге, ми саме в цьому символічному місці відзначаємо День Незалежності України. Розпочали ми цю традицію минулого року разом з мерією району Бакіркьо. І велика подяка меру пану Бюленту Керемоглу за те, що ми маємо таку можливість, українська громада, збиратися тут і святкувати свій День Незалежності. Саме в українському парку в Стамбулі. Краще цей день ай Молдові, ніж Україні. Ку оказія зі... Україна ж Молдова поді вініку адевратку тернче, ж капабілі США перечити цей insani yardımlarımızın devam edeceği, kalıcı barışın sağlanması konusunda ülkemiz olarak elimizden gelenlerin fazlasının yapılacağı, dünyada bir kez daha savaşların olmadığı, kalıcı barışın sağlandığı günler dileğiyle hem Ukrayna'nın hem de Moldova'nın ulusal bağımsızlık gününü tebrik ediyor. Hepinize içten sağlık ve saygı dileklerimi sunuyorum.